Добрий вечір! Щиро, як завжди, ми вітаємо усіх, хто прийшов сюди. На шкільному подвір'ї нас нині зібрав перший і останній прощальний бал. Вітаємо всіх на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання. У майбуття прекрасна, світла мить. Звичайно, що не оціляти свято, але сьогоднішнім справжнім випускників, які закінчують десятиліття. Але їм теж хочеться побажати щасливої дороги, всього найкращого, успіхів у правильному виборі своєї життєвої дороги. Я все потрібно. Запрошуємо наших випускників зайняти свої почесні місця.